Попередній раз ми зупинились на тому, що Петро Могила заснував свій колегіум, який був на зразок єзуїтських колегіумів. Отже, як виглядало навчання в цьому колегіумі? По-перше, основна мова освіти того часу – це була латина. Отже, і в Кимолянській академії майже все навчання відбувалося латиною, хіба що крім першого вступного класу. І для того, щоб можна було нормально проходити навчання латиною, потрібно було її знати досить непогано. Ось, і для того, щоб навчитися латиною, було присвячено 4 класи. Перший був вступний фара, на якому діти, чи вже дорослі, тобто вік був різний, я про це додатково зупинюся, здобували якісь початкові знання латини, але і також читання українською чи церковнослов'янською мовою і польською мовою. І проходилось один рік, щоб це було можна здобути такі знання. Після цього були граматичні класи. Граматичні класи тривали 3 роки. І тут здобувалось досить ґрунтовне знання латини. Протягом цього часу, коли вони вивчали латину, вони в основному зупинялися на підручнику Альвара, Еммануеля Альвара. Це був єзуїт, який написав «Інституціонес граматіце», тобто це є засади граматики, такий підручник, який витримав величезну кількість видань того часу. Тобто десь майже коло сотні видань було того підручника. Я про це знаю, я вже знаю це 15 років і постійно згадував. І тепер подумав, а треба поглянути цей підручник. І я його скачав з інтернету, подивився. Я був вражений, як же ці бідні діти могли по тому підручнику що-небудь вивчити. Тому що надзвичайно складно написаний. Наприклад, я відкрив перший розділ, там десь 60 сторінок, про те, які роди є в латинській мові. Ось. І там є 3 роди, зрозуміло, але він покаже, що такі-то іменники відносяться до такого роду, а ті-то до такого роду, і це все. 70 сторінок присвячено саме одному питанню, які є роди. Як по такому можна було що-небудь вивчити, це питання для мене абсолютно незрозуміле. Ну, так чи інакше, це не тільки Могилянка використовувала цю книжку, вона була розповсюджена всюди. І виглядає, що знання латини під кінець 3-го класу, тобто синтаксима, значить, перший був інфіма, другий – граматика, а третій – синтаксима, були досить високі. Тобто, як оцінюють те, які вони твори писали, вони робили їх не тільки граматично правильно, але часами навіть і красномовно. І дослідники припускають, що це не через Альвара і його славний підручник, а через постійні вправи латинською мовою. Тобто от вони робили різні вправи на переклад і, крім того, на постійне спілкування латинською мовою між собою. Отже, у Могилянці було обов'язок, щоб студенти між собою чи учні між собою розмовляли латиною. І завдяки таких практичній вправах вони могли досягнути відносно високого рівня латинської мови. Як вони їх пропрацьовували? Значить, вони мали певні вправи під час навчання, а інші були домашні. Значить, були окупаціонес, це ті, які вони робили у класі, і екзерціції, які вони робили вдома. Ось. Що цікаво, тут був використаний єзуїтський метод, який дуже-дуже ефективний. Викладач не перевіряв всі вправи. Значить, були студенти, які були зобов'язані перевіряти інших. Той студент називався аудітор. Значить, аудітор – це той, хто перевіряє інших. А потім, і було кілька тих аудіторів, був аудітор аудіторум, цей головний аудитор, ось, який перевіряв інших аудиторів. І завдяки такій самоорганізації в класі викладач відносно легко
міг контролювати знання студентів того часу. Що цікаво, значить, ми маємо 4 класи, і у кожному класі викладав інший викладач. Часто студенти старших класів, тобто це вже філософії і теології, використовувалися для того, щоб працювати у молодших класах. Це також було. Часто, коли вони прийшли оцей рік, один, припустимо, інфіми, вони потім переходили разом зі своїм класом на інший рік. Тобто викладач переходив, так як в нас у молодшій школі. Ось, але це не завжди. Тобто дуже часто переміщались викладачі, мінялись їхній рід роботи. Тобто по-різному воно було. Але так чи інакше, вивчивши достатньо добре латину, вони після цього переходили до 2 наступних класів. Це були класи поетики і риторики. Зазвичай їх групують, називають гуманіорес. Ось, ці класи були дуже поважними, дуже вони користувалися успіхом серед студентів. І як показує статистика, що класи гуманіорес мали набагато більше відвідувачів, ніж пізніші класи філософії і теології. Про що це свідчить? Свідчить це про те, що навики цього гуманітарної освіти на той час були дуже затребувані. Отже, коли маємо поетику, то вони вчили різні жанри, тобто не обов'язково це були поетичні жанри, але і прозові жанри. А коли проходила риторика, вони вже вчилися складати різні промови. І тут могли бути там якісь схвальні промови там, перед якимось відомою людиною, там, промови на весіллях чи де-інде. І показує статистика, що переважно студенти якраз цього потребували. І Могилянка у цьому розумінні це була не духовним навчальним закладом, а загальноосвітнім навчальним закладом, який виходив на потреби того часу. Тобто той рівень освіти, який був потрібний тоді, він його і забезпечував. Що цікаво, що, звичайно, це багато хто критикує, що не було таких предметів, як математика, фізика, хімія і так далі. Виглядає, що ці предмети потім частково вони з'являються уже у середині 18 століття, але до того часу виглядає, що не було якоїсь конкретної потреби в таких предметах, і по суті освіта концентрувалася саме на цьому гуманітарному блоці. Ймовірно, що саме цей вид освіти був під впливом тої зміни свідомості, яка відбувалася в Ренесансі. Тобто от ми маємо Києво-Могилянську академію як уже епоху бароко, але, по суті, дорогу до цієї епохи вже було забезпечено Ренесансом, і певні от вимоги щодо освіти були забезпечені тоді. Ще один момент. У кінці 30-х років 18 століття з'являються додаткові екстраординарес класи, які були насамперед розраховані для вивчення іноземних мов, крім латини. Тобто це були класи німецької мови, класи французької мови і класи гебрейської мови. Тобто це з'являється досить пізно, тобто аж майже всередині 18 століття. І цікаве поєднання, як от воно відбувалося, що студенти, які слухали звичайні класи, вони, крім цього, ще ходили на додаткові класи іноземних мов. Тепер перейдемо до основних класів, тобто філософії і теології. Ці класи викладалося головними представниками академічної спільноти Києво-Могилянської, це є префектом і ректором.
Тобто, от як ми собі уявляємо зараз Києво-Могилянську академію, ми думаємо, що це був такий навчальний заклад, де щось на зразок тих навчальних закладів, які ми зараз зустрічаємо. Зрозуміло, що це абсолютно антиісторично так думати. В той час корпоративна спільнота була там десь 8-9 чоловік. От і все. І керував навчальним закладом, це є ректор, який читав у класі богослов'я, і префект, який найчастіше читав філософію. Філософія тривала 2 роки, богослов'я тривало 4 роки. І коли студенти переходили на богослов'ю, то їхня кількість різко зменшувалась, порівнюючи з тим, що було в попередніх. Тому що виглядає, що богослов'я – це було суто прерогативою дальшої священичої кар'єри, тобто духовної кар'єри. Оскільки більшість з них хотіло далі працювати десь писарами чи якимось іншим, їм не було потреби далі проходити досить складний і філософський, а тим більше богословський курс. Значить, які обов'язки ректора і префекта? Ректор, як я вже казав, читав теологію, але крім того, він керував взагалі всім процесом у Києво-Могилянській академії. Хоча тут ще треба звернути на один момент, що багато що вирішувалось не на рівні академії, тобто не відповідальність ректора, а відповідальність митрополита Київського. Тобто навіть якісь питання, що комусь треба кудись поїхати, то вони зверталися дуже часто не до ректора, а до митрополита, який мав це питання вирішити. І другий момент. Префект. Префект, він відповідав за навчальну частину. Тобто, як відбуваються лекції, і крім навчальної частини, він відповідав за виховну частину. Тобто, як, щоб був забезпечений порядок у самій семінарії. Щодо виховної частини. Студентів було відносно багато. Тобто, ми маємо більше сотні студентів. Ну, якщо навіть може бути пів тисячі, тобто в різні роки кількість студентів відрізнялася. Студенти були різного віку і різного достатку. Якщо ми беремо, от припустимо, статистику, я дивився статистику за 47-й, здається, рік 18 століття, то ми маємо от клас риторики, студенти 20 років, 25 років і 10 років один між ними. Тобто така різка зміна мене просто вразила. Тобто там, здається, 2 було, 10-11 років, а переважно більшість там могло би варіювати 18, 19, 20, 25. Тобто воно могло бути різне. Тобто виглядає, що на той момент толерантність до різного віку була абсолютно прийнятна. Я з колегами розмовляв щодо цього питання, казали, що може бути таке, що хтось багатий віддає свого малого сина до Києво-Могилянської академії, і йому потрібно, щоб хтось з ним разом вчився. І він тоді запрошує когось іншого, старшого. По суті, це був і слуга, і товариш, і репетитор, все в одній особі. Ось і він разом з ним вчився. Інший момент – це є справді бідні студенти. Їх багато було. Де вони жили? Значить, перше, жили вони в Бурсі, по суті, гуртожиток. Ми знаємо, де зараз Бурса є, це зразу коло Дніпра, ось збережене приміщення. Хоча, насправді, це приміщення вже пізнішого періоду, багато разів горіло, перебудовувалося. Але там неймовірно, скільки людей там, сотні людей могли жити в тій бурсі, тобто наскільки то все було напаковано. І крім того, були малі бурси. Тобто жили у приміщенні церков, подільських церков.
Там собі десь вони ночували і якось перебивалися ці студенти. Ось. Крім цього, ще цікаво, що як ми говорили про організацію на самій лекції, крім того, була організація взагалі суспільного життя цих студентів. Вони мали конгрегації. Була менша конгрегація, тобто студенти молодших класів до гуманіорис, до поетики і риторики. І друга – це старша конгрегація, де були студенти філософії і богослов'я. І там був чіткий адміністративний устрій, був префект конгрегації, віце-префект, писар, віце-писар, були печатки, там все було абсолютно організовано. Але так чи інакше, конгрегації, вони сприяли тому, щоб була якась спільнота студентів, які між собою певним чином були організовані, і завдяки цьому легше було їх контролювати. Ще один момент. Коли вони вчились, була різко організована система конкуренції. Тобто клас ділили на дві групи. Одна група була краща, а друга гірша. І відповідно, кожен, хто в гірші, хотів стати кращий. А хто в кращій, хотів далі залишитися в кращій. Ось. І завдяки цьому воно певним чином сприяло тому, щоб вони більш успішно засвоювали матеріал. Щодо бідності, про яку я вже згадував, часто студенти заробляли, це називається міркуванням. Тобто під час різдвяних свят, вони ходили і по хатах, і співали гімни, за це їм давали гроші. Чому міркуванням? Тому що їм починався з мір. Мір Богом, я не пам'ятаю самого тексту того, що було, але от саме слово «мир», і от воно певним чином утворився термін «міркування». Ще один момент. Не було точного обліку студентів. Тому що, як ми бачимо, що митрополит Заборовський зобов'язав робити префектів облік студентів, і дані з'являються вже в 40-х роках. До цього часу не було, і дуже складно воно проходив сам процес того, щоб зробити цей облік. Тобто він кілька разів настановляв, що давайте пишіть списки студентів, але найчастіше такого не було. Але з іншого боку, воно мало певну перевагу. Тому що академія була досить відкритим навчальним закладом. Студенти могли повчитись один рік тут, потім вони пішли кудись інде вчитися, особливо на захід, потім вернулися назад. Ось. А крім цього, вони могли піти до якихось інших дітей, вчити їх латинської чи слов'янської мови, і таким чином також підзаробляти, якщо вони були бідні. Ось. І от така приблизно картинка розвитку загального устрою самої Києво-Могилянської академії. І в наступній частині я проговорю про те, як в цьому устрої загальному вписувалася філософія і як вона викладалася.